Друзі, вітаю! Дуже коротенька відеореакція на реакцію людей на той закон, про котрий проголосував перший Національний український конгрес, і який чітко було пророблено, тобто 4 тижні згідно рішенням конгресу приймалися будь-які поправки, і потім 2 місяці юридична група працювала і видала закон повністю відшліфованому, закінченому стилі, і його за 5 днів до дедлайн, тобто за 5 днів до строку закінчення, коли це треба було зробити, зараз його опубліковано, і за добу він вступає в силу. Мені подобається реакція багатьох людей, і деякі навіть з них були на конгресі. Коли вони починають задавати такі питання якісь, а яким чином він вступить в силу, наприклад, да? Або люди, яких не було на конгресі, вони починають розказувати, що це ж повинен підписати президент, це повинен підписати голова Верховної Ради. Вони забули сказати, що за це повинен був проголосувати склад Верховної Ради у як мінімум 226 депутатів. Тобто закон про те, що вводяться такі злочини, як тетуханство, рейдерство. Ви знаєте, що в Кримінальному кодексі України таких навіть нічого немає, і ніхто там не збирається це вводити навіть. Про тілесні покарання для того, щоб людину там натримати в в'язницях, а може поставити на путь істини дуже швидко і ефективно. Да? І про виключних моментах смертну кару, це коли злочини, в результаті котрих загинули українські громадяни. Чомусь всі дуже бояться, слухайтесь, уважно вслухайтесь те, що я зараз буду казати. Чомусь з'являються люди, які дуже бояться беззаконня в країні, де вже встановлено беззаконня. Ви логіку цю можете зрозуміти? Бо мені її важко зрозуміти. В країні, де існує повне цинічне беззаконня, ці люди бояться беззаконня. Також ці люди дуже сильно бояться, знаєте чого, узурпації влади. В країні, де влада узурпована. Де влада узурпована. Вони бояться узурпації влади. Ну, що я можу сказати? Це якісь свідомі раби, я можу сказати. Вони чітко знають, як повинно бути по закону. Якимсь дивом, з такими знаннями, як повинно бути правильно і по закону, чомусь вони дозволили, щоб ця країна була країною беззаконня і щоп'ятирічною узурпації влади. Розумієте? Я думаю, що ви зрозуміли просто це сміховисько, це, я не знаю, як це навіть сказати. Це моя реакція нормальної, як це не дивно, адекватної людини західного суспільства, який звик саме до верховенства закону, до закону однаково для усіх, і до того, що якщо хтось з політиків робить щось не так, то це викривається, і його політична кар'єра закінчується. А нас вчать, як треба правильно, щоб Верховна Рада проголосувала, і щоб там всі містер Гройсман підписав, а потім містер Порошенко підписав, і то є злочинцями, якщо хто не знає, але всі чомусь кажуть, що вони є злочинцями, і при цьому просять, щоб вони баток з правої руки переклали в ліву. От ця так звана логіка рабів, ну дуже свідомих рабів, вибачаюсь, це вам не просто раби, це свідомі раби, вони знають, як треба по закону, тобто трахайте нас без вазеліну, але робіть це по закону, і тоді все нормально. Я так розумію. Ну, я не звик, щоб нормальні люди дозволяли собою так поводитися. Тому нагадую, тим, хто не вдуплився, і навіть деяким, хто був на конгресі, я так розумію, так і не зрозумів, що сталося. Стався момент, сталася акція прямого народовладдя, до котрого ніхто організовано та послідовно, як я бачу, за 26 років незалежності України ще
не доводив людей, а були якісь, як правило, спонтанні акції, які потім корумповані, нечесні люди брали під свій контроль. На цей раз у них нічого не вийде. Чому? Тому що треба бути не просто свідомим рабом, а треба бути вільною людиною та ще й розумною, розумніше за своїх ворогів. Тому у нас все вийде. А тим, хто зараз починає розказувати, як ми не віднесли цей закон пану Гройсману, читайте Конституцію України та заспокойтесь вже своєю рабською ментальністю. На нас вона ніякого впливу не має. Дякую за увагу.